миколаївці долучились до всеукраїнської акції протидії рекламі наркотиків. 37 років на сцені та сотня зіграних ролей. У Миколаївському обласному академічному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. На годиннику 13:30 ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В ефірі для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні правоохоронці та колишні наркозалежні взяли участь у всеукраїнській акції протидії рекламі наркотиків, замальовували написи на стінах міста. Суть этой акции – это уничтожение и закрашивание адресов, которые распространяют наркотические средства в городе Николаеве. Мы собрали активистов… Суть цієї акції – це знищення і зафарбовування адрес, які поширюють наркотичні засоби в місті Миколаїв. Ми зібрали активістів, ми зібрали волонтерів та людей, небайдужих до цієї проблеми. Зібрали близько 20-30 чоловік. Розбиваємося ми на кілька локацій. Це проспект Центральний, проспект Миру. Закупили фарбу, закупили матеріали, зробили трафарети. Сенс акції наступний – це зафарбувати всі ці написи, і десь на тротуарі через трафарет ми будемо малювати позитивні гасла, як «Цінуй життя», «Живи в любові», «Шануй батьків». На відпочинок до Миколаєва з Ічні та прилеглих до неї сіл приїхали 33 дитини та 27 дорослих. Протягом 2 тижнів гості відпочиватимуть в санаторії профілакторії «Інгул». Ярослава! Вік дітей здебільшого дошкільний. Вони у супроводі дорослих. Марина Копел прибула до Миколаєва з 3-річним сином. Сім'я жінки живе в кілометрі від складу боєприпасів, який вибухнув в ніч на 9 жовтня в Ічні. Ми дуже вдячні, що нам запропонували таку можливість з нашими дітьми на 2 неділі відволіктися від тих жахіт, які ми просто пережили в ту ніч. От. Це дуже страшно, дуже-дуже. Коли просто не розумієш, чи ти встигнеш, чи не встигнеш. І все. У мене зараз, я хоч морально, зараз психологічно відпочину. І діти теж. В санаторному комплексі «Інгул» підготувалися до прийому гостей. Особлива увага – дітям. Ми проведемо збори маленькі, узнаємо, що може діткам їсти. Значить, будемо заказувати йогурти, ну, ви ж розумієте, комусь кашку, комусь… Тобто, а так все готове. Все готове, обід готується, значить, ми готові їх приймати. Для гостей підготували і низку заходів за межами санаторію. Покажемо наше місто, це буде і зоопарк, і музей, і кукольний театр, і покажемо екскурсію, зробимо, і залучимо тут аніматорів. Тут є приміщення, які дозволяють, щоб вони, як то кажуть, культурно теж розслабилися. Та побачили місто, відпочили, дітки маленькі є, ну, зробимо все. Про безкоштовний відпочинок в Миколаєві з сімей з Чернігівщини домовились представники Миколаївської та Чернігівської облдержадміністрації. Нагадаємо, вночі 9 жовтня в місті Ічня Чернігівської області почались вибухи на складі боєприпасів. Тоді евакуювали жителів понад 30 прилеглих до епіцентру вибухів населених пунктів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному академічному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. Це останній виступ. Жінка вирішила припинити акторську діяльність. Так от тільки в руки віжу. Як доводу піду? А вірочку не віжу. Большое спасибо, Жирафочка. Я зараз. Це длинна бомба сломалась пополам. Носоріг та жирафа. Цією виставою акторка завершила свою творчу кар'єру. В театрі «Ляльок» жінка відпрацювала 37 років. Вистава «Носорог і жирафа» – це її улюблена вистава, одна з її улюблених вистав. Вона сама обирала, яку виставу вона хоче зіграти, ну, так би мовити, останній раз на нашій сцені. Її вона дуже приваблює тим, що це лірична комедія про дружбу носорога і жирафа. Дуже така дуже чудова вистава. Режисер-постановник Ірина Цуканова, також улюблений режисер актриси, тому саме ця вистава.
Творчий шлях Людмили Артеменко в театральному мистецтві розпочався майже 45 років тому. За плечима актриси – десятки зіграних ролей, сотні виступів. Це не підбиття підсумків, що закінчується, це просто перехід в інший стан душі, настрою тощо. Я людина дуже оптимістична, я читаю книжки, і нарешті кросворди буду розгадувати. Я ходжу в театри, я не прощаюся з театром, я все одно тут буду, я все одно буду приходити і дивитися спектаклі. Подивитись останню виставу прийшли колишні колеги Людмили. Я 14 років пропрацював з Людмилою Матвіївною, чудова людина, чудова акторка. Ми проїздили стільки доріг, стільки вистав, незліченну кількість зіграли ролей. І для мене вона просто як близька людина, як рідна людина. І це залишиться на роки, назавжди, напевно. По закінченні вистави, в якій голосом Людмили Артеменко говорила мавпочка, жінку привітали вже колишні колеги та нагородили медаллю від Міністерства культури України за багаторічний труд. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Коротко про спорт. 4 роки муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» не міг обіграти на всеукраїнських зустрічах клуб «Дніпро». У матчі 4-го туру вболівальники «Корабелів» побачили, як їх фаворити перервали серію програшів. Підопічні Віталія Чернія виграли 3/4 з 4 і перемогли гостей за підсумком всього матчу 78-72. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Наталя Забазнова. Гарного вам дня!